Україна та Молдова планують створити зелений коридор із зарядних станцій для електрокарів. Про такі наміри стало відомо під час зустрічі голови Держенергоефективності Сергія Савчука із молдавськими колегами. Сторони домовились поки що створити робочу групу, яка працюватиме над цим питанням. В агентстві нагадали, продажі електромобілів в Україні почали зростати після прийняття закону щодо зняття імпортного мита. Крім того, до кінця поточного року скасовано ПДВ на ввезення електрокарів та акцизне оподаткування. Наразі в країні зафіксовано майже 7,5 тисяч електромобілів. Із них близько 80% – це уживані. Підзарядити ці електрокари можна на близько 2 тисячах зарядних станцій.